Дуже приємно, що ви сьогодні в нашому гостинному сонячному місті Одесі. Наші країни близькі. Сьогодні Іспанія прийняла наших беженців. Велику кількість наших беженців. Більше 150 тисяч. Наш дружні стосунки нашим містом побратимом Валенції. Ці стосунки вже більше 40 років. Це культура, це обмін нашими студентами. І я впевнений, що після нашої зустрічі ми повернемося до активної співпраці. Я вже був у різних містах, у Львові, у Херсоні, в Ізюмі, в інших містах української географії, але я дуже хотів бути саме в цьому місці. Перш ніж приїхати до України, я мав зустрічі із представниками всіх міністерств, із представниками громадянського суспільства Іспанії, і всі мені передали одне побажання, щоб, коли я приїхав сюди, співпраця та підтримка лише посилювалися.